В Одесской области продолжается ремонт дорог, ведущих к местным курортам. Совсем скоро сдадут в эксплуатацию участок из Черноморска в Санжейку. Работы по обустройству верхнего слоя асфальта начались на прошлой неделе. В целом ремонт проезжей части длился 1,5 месяца. 10-километровый отрезок с обочинами, пешеходными тротуарами и разметкой обошелся госбюджету в 119 миллионов гривен. На цьому ми не зупиняємось, бо ми зараз наразі будемо оголошувати процедуру закупівлі, розробку проєктної документації на іншу ділянку цієї дороги на 16 кілометрів. Це від Санжійки вже до примикання з автомобільною дорогою Н-33. І сподіваюся, що найближчим часом у нас буде вже повністю ця, так би мовити, дорога на затоку, відновлена на всій протяжності.